Про нового очільника самбо, змагання з дартсу та найкращу жіночу команду із флорболу. Як завжди у цей час ви дивитесь «Спортлайф». Починаємо! Новий президент Івано-Франківської обласної федерації спортивного та бойового самбо. Ним став Михайло Руденко. Нового керівника обирали у надвірній в рамках позачергової звітно-виборчої конференції. Як це було – сюжети з надвірної. У зв'язку з тим, що попередній голова обласної федерації самбо Микола Семенишин переведений на посаду керівника ОМВС Хмельницької області, у надвірній відбулась позачергова звітно-виборча конференція обласної федерації самбо. Участь у федерації взяли понад 20 делегатів. Учасники зустрічі заслухали звіт про проведену роботу і здобутки спортсменів, а також обрали нового президента федерації. Віце-президент федерації Ігор Посланець відзначив надзвичайно високий потенціал спортсменів області, які вже в цьому році взяли участь у 4 чемпіонатах України та чемпіонаті Європи. Нашими спортсменами завойовано 5 золотих, 2 срібні і 4 бронзових нагороди. Також спортсмени Прикарпаття вже вибороли ліцензію для участі у чемпіонатах Європи та світу, і вже на першому чемпіонаті Європи надвірнянець Саша Калоян здобув срібну медаль, а Олена Сайко здобула ліцензію на участь в Олімпійських іграх з неолімпійських видів спорту. Одночасно ці спортсмени готуються до участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться в Хорватії. Тому завдання для нового очільника федерації самбо – продовжувати і розвивати досягнення самбістів області. Особливих суперечок з обрання нового голови у делегатів конференції не виникло. Єдиним кандидатом став чемпіон світу з бойового самбо, чемпіон України самбо, чемпіон України з дзюдо, заслужений майстер спорту України Михайло Руденко. Спорт я прийшов від призера області, самій малій категорії 29 кілограм, дійшов до чемпіона світу. Майстер спорту по трьом видам, дзюдо, самбо, рукопашний бій, став заслужений майстер спорту по бойовому самбо. Крім того, я фактично створив збірну команду України з бойового самбо. 3 роки очолював, був старшим тренером з бойового самбо. Але оскільки я працював на різних керівних посадах в системі МВС, пройшовши шлях від курсанта, слідчого і закінчивши фактично начальником МВС в свій час в Волинській області, і так стало, що, скажімо, на сьогоднішній момент, віддавши службі в органах МВС більше 21 року, я на даний час вирішив позайматися іншими справами громадськими. Перебуваю на громадській посаді керівництві головного управління МВС в місті Києві, але маю дуже багато вільного часу і, в принципі, маючи досить непогані зв'язки, ви знаєте, дуже нормально товаришую з нашим новим головою федерації, я би попробував би себе в цій новій іпостасі голови федерації самбо. Михайло Руденко вже мав досвід роботи в керівництві Федерації самбо України в 2003 році. Кандидатуру бойового чемпіона підтримав начальник управління ОМВС України в Івано-Франківській області Віктор Шутов і голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Мирослав Карабін, який переконаний, що самбо скоро стане олімпійським видом спорту. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні спільнота самбо Івано-Франківського обрала прекрасного чоловіка Михайла Руденка, який своїм трудом, своєю наполегливістю, своєю працею доказав, що і в Івано-Франківська є справжні люди, є талановита молодь, яка може добиватись таких звань, яких добився він в свій час. Мені надзвичайно це приємно. Мені надзвичайно приємно, що почесним президентом Федерації самбо обраний Віктор Шкутов, який, до речі, також починав своє, я знаю, життєву стезю заняттям спорту. Він також займався боксом. Я думаю, що ми повинні всі разом, напевно, робити це для того, щоб було побільше таких людей іменно в спорті. І я вірю, що буде легше і керівництву адміністрації районної, і обласної адміністрації, і всім нам робити все таке можливо, щоб наші діти росли здоровими, щоб наші діти були дисциплінованими. Адже спорт – це та галузь, яка вчить, дисциплінує і робить справжніх патріотів України. 25 квітня в спорткомплексі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбувся чемпіонат області з боротьби самбо, в якому взяли участь майже 80 спортсменів з усієї Івано-Франківщини.
Зовсім недавно на чемпіонаті Європи самбо серед юніорів, що відбувся у Сербії, вихованець Надвірнянщини Саша Калоян здобув срібну нагороду у вазі до 52 кілограмів. За це досягнення голова профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Ігор Скорубський вручив призеру премію і запевнив, що дорослі зроблять все для того, щоб юні спортсмени могли і надалі успішно займатися спортом. Благословив змагання традиційно священик Української православної церкви Київського патріархату отець Олег Траско. Поєдинки відбувалися у напруженій та безкомпромісній боротьбі. Серед жінок найбільші чемпіонами області стали надвірнянці. Вони здобули перемогу у 9 категоріях з 10. Одне перше місце у активі «Калушан» у категорії до 68 кілограмів. У загальнокомандному заліку команда спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» посіла перше місце. Високий рівень на змаганнях показали і спортсменки та ісменниці. Вони на другому місці. Серед юнаків надвірнянців 4 чемпіони. Нагороди переможцям вручали чемпіон світу з бойового самбо Михайло Руденко, начальник управління УМВС України в Івано-Франківській області Віктор Шутов та заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк. Завершився флорбольний сезон 2014-2015. Закінчився також і Кубок України. Там були представлені і наші прикарпатські спортсмени. Зокрема, дівчата посіли перше місце у Кубку України. Саме з цієї нагоди ми запросили Анатолія Піщалюка, головного тренера ХФЛК «Надія». Доброго дня, пане Анатолію. Доброго дня. І розкажіть, будь ласка, як вдалося вашим дівчатам перемогти? Ну, перемога була непростою і нелегкою, тому що було змагання проходили в два етапи, в два дні, і нам практично перший день ми програли всі ігри. Ми програли всі ігри, і рахунки були такі 3-0 і 5-4. Але на другий день дівчата зібрались в першу гру, яка нам давала право виходу в фінал. Ми виграли 1-0 всього-навсього. Це дуже малий, скажімо, такий якби рахуночок. Ну і другу гру дівчата виграли 4-2. З якою командою найскладніше було грати? Ну, я думаю, що це друга команда. Це команда «Скала» Мелітополь. Це досить досвідчені і професійні гравці, які неодноразово посідали перше місце в чемпіонаті України. Як все-таки дійшли до Кубку України? Як ваші дівчата спромоглися до такого високого результату? Я не знаю. Напевно, це все ж таки наполегливо праця самих дівчат. Тому що дуже багато залежить від того, наскільки ти хочеш, наскільки ти прагнеш перемагати і наскільки ти трудолюбиво ставишся до того, що ти робиш. Також знаю, що на чемпіонаті України ваші хлопці посіли вже друге місце. Розкажіть, будь ласка, як це було? Ну, це був чемпіонат України першої ліги, де змагалися 8 команд з України. І ну, хлопці в турнірній таблиці вони посідали перше місце і дійшли до фіналу. В фіналі посіли друге місце, поступившись, це було в Полтаві проходили змагання, поступившись господарем поля команді «Байтерс» з Полтави. Ігра була напружена, дуже напружена, тому що до кінця самого матчу залишалося 2,5 хвилини, у нас рахунок був 5-5. Ось, ну, напевно, не вистачило досвіду трошки, що за 2 хвилини ми пропустили 2 голи. І поступилися 7-5, ми програли. Але посіли друге місце, що дає нам право на наступному сезоні грати в вищій лізі. От ви сказали, що не вистачило вам досвіду, а скажіть, будь ласка, скільки вже ваші хлопці тренуються? Тому що знаємо, що флорбол відносно новий вид спорту. Так, ну, 25 квітня ми святкували 2 роки клубу. 2 роки. Ми тренуємося не так давно. Я вважаю, напевно, за 2 роки це непоганий результат. Ну, звичайно, за 2 роки вже бути одним із кращих в Україні – це досить високий результат. А розкажіть, будь ласка, от сезон зараз закінчився. Що будете робити у цій перерві? Чи будете продовжувати тренування, чи, можливо, будете відпочивати? Ні, відпочивати точно не будемо, тому що це міжсезоння, і команда на наступний рік вона заявляється в вищу лігу, тому потрібно тренуватись. І мало того, тренуватися, тренування будуть ще більш посилені,
сильнішими, чим проходять зараз, скажімо так. Тому ціле літо – це праця, наполеглива праця. Знаю, що тренування у вас проходять буквально, можна сказати, цілий день, так, з ранку і до вечора. Хлопці не скаржаться на такі посилені, сильні умови? Ви знаєте, що навпаки, як не дивно, всі хочуть все більше тренувань. Тому що, ну, знаєте, напевно, флорбол – це не просто тренування, це не просто, скажімо, перебування в залі. Я думаю, що флорбол це просто життя. Спасибі вам, на такій оптимістичній ноті змушені закінчувати. Нагадаю, що з нами був Анатолій Піщалюк, головний тренер ХФЛК «Надія». Зустрінемось з вами за мить, а вам я дуже дякую. А тепер про волейбол. Днями відбувся перший фінальний тур чемпіонату області серед чоловічих команд. Перемогу вперше за останні роки вибороли коломийські волейболісти. До Коломиї в ролі лідера фінальної частини приїхали волейболісти із Снятина. Команда ФОС Прикарпаття розпочинала фінальний турнір із другої сходинки. Третіми були тлумачани. Команда Галича, яка в першому турі фіналу програла всі матчі до столиці Покуття, не завітала. Волейболісти із Коломийщини у першій грі легко розібралися із командою Тлумацького району. Рахунок зустрічі 3-0. Головним став матч між коломиянами та снятинцями. У складі останніх грають висококласні волейболісти, які виступають у першій та вищій лізі першості України. Однак за взяттю коломиян того дня не було меж. Хоча на полі точила запекла боротьба, бажання перемогти в рідних стінах зіграло свою роль. У вихованців Романа Дячука того дня виходило все. Тому вони і почали схиляти терези гри на свій бік. Болівальники палко підтримували своїх улюбленців. І все разом принесло бажану перемогу нашим волейболістам. Коломияни вперше за останні роки здобули вагомий титул. Тепер у наступному сезоні наші спортсмени відстоюватимуть звання кращої волейбольної дружини Івано-Франківщини. Влучити в десятку. В Коломиї відбувся чемпіонат міста із дартсу. Змагалися у вправності 24 учасники, а переможець отримав грамоту та кубок. Варто зазначити, що такий спортивний захід провели вперше, адже дартс на Прикарпатті тільки набуває популярності. Дартс – вид спорту, у якому гравці метають короткі стріли, дротики у завішену на стіну круглу мішень. Гра зародилась кілька сторіч тому на Британських островах. В основному її грали у пабах Великобританії, Нідерландів, скандинавських країн. Поступово дартс набув великої популярності. Цим видом спорту займаються і на професійному рівні. Перший чемпіонат із дартсу вирішили провести і у Коломиї. Було дуже багато пропозицій, звернень до відділу від молоді нашого міста Коломия, щоб ми провели саме такий спортивний захід. В першості міста із дартсу взяли участь 24 гравці різного віку, адже у цьому виді спорту немає ніяких обмежень. Головне – бажання. Всіх заохочує, що всі просто грали дартс. Навіть ви теж всі. Коломиянин Максим Кіщук зацікавився грою у дартс півроку тому. Каже, тренується щовихідних. Участь у змаганнях беруть усі його друзі, тому Максим вирішив спробувати власні сили. Каже, довелося змагатися із сильними суперниками. Якщо виграв, але дуже важко, просто бій був страшенний зі мною, так просто кров. Бо це прикольно було, треба просто займатися взагалі чимось, не тільки ПВП, а треба ще щось грати. На відміну від Максима, Ірина Липка дартс грає рідко. Втім, це не завадило дівчині спробувати свої сили та боротися на рівних із іншими учасниками. Дартс грала дуже рідко колись в дитинстві, вирішила просто спробувати свої сили сьогодні. Так як дізналася, цікаво, поки що побачимо результати. За результатами змагань найбільше вдалих кидків здійснила Інна Якуб'як. Друге місце зайняв Юрій Селіванов, бронза у Ростислава Курника. Цікаво, що на Прикарпатті ще немає федерації із цього виду спорту. Є вже клуб, професійний клуб в Івано-Франківську і в Долині. Ми зв'язалися з їхніми керівниками і будемо об'єднувати нашого чемпіона з їхніми. І в дальнішому, дасть Бог, все вийде саме на той спортивний рівень, на якому в нас є наших багато видів спорту. На цей тиждень у мене все. Займайтесь спортом і будьте здоровими. Зустрінемось у традиційний час у програмі «Спортлайф». Всього вам доброго!